шкода. Та це мені всього не шкода, ці того, ці другого. Мені кожного шкода. Трасу перекрити, найся до нас дослухав. Не хочете я слухати. Будете слухати нас. І преса най не перекручує, що листівки. Ми мирно стоїмо. Тут є комісаріат, тут є начальник міліції, не плячте. Діти стояли молоді, Стояли сутками ми, не їли. стояв наш Стояли за себе. єдин, що підходив, нормально, красно з нами говорив, ту є наш Василь Омелянович. Дякувати йому. Перед ним я можуся вклонити. Молодий хлопець, но достойний голова. Другі села. А другі, ніхто нас слухати не хотів. Кожний говорив, так, антак і до свідання. А конкретної відповіді вона Не треба, говоримо чесно. А ви, бивший міліціонер, та будьте добрі, тримайте закон, поможіть нам теж. Ми не пустимо, ми не знаємо. Ось їх тоді загнали. Я родила сина для того, щоб він дав пользу Україні, а не трупа привезти до мій. Мов клівок майже впасти, погодовані. А наших дітей чоловіку впасти не буде. Що ви нам можете привезти? Що? Винуватий ви? Ні. Винуватий Василь Васильович? Ні. Олександр Олександрович? Ні. Хто винуватий? Дайте край. Цей з Ужгорода, я себе вибачаю, теж не винуватий. Що він може? Що він може? Ні. Бо правильно, то є міністр. Але якщо сеся б'ють політики, якщо все роблять політики, і якийсь політик хоче якогось політика покласти на коліна, най між собою. Ну нам не треба трупу, нам м'яса не треба. Ми хоч хочемо м'ясо, ми люди сільські, в нас кожного є корова, свині, кури, їме м'ясо доста. Так курицю ріжеш, та шкода. А не то, що людину вбивати 20 років. Знайшли в мішені 20 Я мав років. чоловіка, я хочу чоловіка в хижі мати. Я мав синову, я хочу синову мати в хижі. Мені казали, Галино, підскакуєш, да, у мене такий характер. Козу мною робив, тут є медвідь, не каже, він зі мною робив, да, я постійно себе продавала. Я своїм язиком скажуся, у мене такий характер дурний. Але я за людей, я не хочу їх обідати, я завжди була за справедливість і за правду. Хвилинку, але ще не було вирішено питання те, Кинутня, ціле село тільки вір ногами стане. Хвилинку, Галина, але за медкомісію ви правильно затронули то На питання. медкомісію Чому обласна на медкомісії медкомісія. приходить нам людина, прийшла, яка показала пригодний, з трофічними язвами, перемотані ноги. Люди, інвалідність має, люди, які мають взагалі язви в желудках по 2-3. Люди, які взагалі не пригодні, не то, що вдома постійно на лікуванні, як вони можуть знаходитися десь у армії. А чому не задіяні силові структури? Ми не чули, щоб з прокуратури пішла там маса людей на тренування. Ми не чули, що вони де помощники пішли, де податкова міліція, котрі давали Не можеш прийняти то. Наприклад, скільки в нас є воєнних, так? Достали гроші, бешені пенсії мабуть, зараз великі бізнесмени. Давайте з них люди. Вони мали. Людей, інвалідів збирають і пхають, да, викати силових методів. А чому на фішері туди збирали людей? Чому? То, що було відомо. Одну секундочку, я вибачаюся. Якщо я обраний тут сільським головою, ми розпочали тут із вами цю бесіду, ми домовлялися, що будемо цивілізовано, по порядку і говорити.